Адреса прописки і проживання. Луганська область, Свердловський район. Як і коли вас мобілізували? 24 февраля по повестке мобілізували в воєнкомат Свердловська. Як і коли ви потрапили в полон? В полон ми потрапили 13 сентября 2022 года. В селе Калиново. Пришли в деревню попросить там продуктов питания. Мы уже неделю блукали по посадкам, полям. Зі зброєю, зі всім вас взяли, так? Так. Що у вас було при собі? Автомат АК-74 і 4 магазини.